Представник головного управління розвідки Андрій Юсов у коментарі Бабелю підтвердив ушкодження двох суден під час нічної атаки 13 вересня. На Севастопольський морський завод, за його словами, йдеться про дизель, електричний підводний човен Ростов-на-Дону та великий десантний корабель Мінськ. Українська розвідка підтверджує ушкодження великого десантного корабля Мінськ і підводного човна Ростов на Дону, сказав Юсов. Тим часом це підтвердили і російські пабліки. За їх словами, вони стояли в сухому доці на ремонті. Також російські медіа пишуть із посиланням на джерела, що кількість поранених зросла до 26 людей. Двоє загинули. На опублікованому Окупаційним губернатором Севастополя розважає фото. Видно, що великий десантний корабель найімовірніше отримав пробоїну в лівий борт поблизу надбудови. Ці кораблі будували в Польщі, тому відновити мінськ буде складно або, взагалі, неможливо.